Він не міг покинути своїх. Він стояв до кінця. Так про свого зведеного брата, бійця ЗСУ Віталія Макаренка, розповідає Олександр Бочаров. Каже, він був талановитою людиною, займався творчістю і спортом. Втім, все життя мріяв стати військовим. Він дуже любив малювати. Це його хобі було дуже сильно і дуже красиво він малював. Він був талановитий з приводу спорту. Його пригнати, щоб він побіг, був дуже сильна людина. З ним дуже багато можна було на інші теми, на різні, будь-які теми поговорити. Він завжди був відкритий. Він мені подарував квітку. І після довгого моменту ми почали спілкуватись, дружити. Він дуже сильно любив волейбол, я з ним волейбол грала через сітку. Ну, групкою збирались, грали. На гітарі любив грати. Прийомний батько Віталія Андрій Риженко каже, всиновили його у віці 16 років. Тоді хлопець пішов вчитися у Мелітопольське вище професійне училище на слюсара, а в 20 років 30 травня 2023 року підписав контракт і став до лав ЗСУ. Намагався шукати роботу чи десь далі поступити, а потім враз просто ні, я піду служити і все. А потім вже написав, що я вже в учебці, мене вже забрали. І після учебки одразу ж на бойове дійство. Це воздушно-десантні там війська. Вони стояли на одній з перших ліній. Служив Віталій Макаренко у Покровському районі Донецької області. Торік у грудні отримав уламкове поранення та дві контузії. За словами батька, лікувався у Дніпропетровській та Полтавській областях. Втім, один із уламків так і не вдалося витягнути. 10 лютого Віталій знову повернувся на фронт. Казали, що у нього контузія, ти можеш бути комісованим. Да, у мене всі документи, я можу зараз їхати, подавати на інвалідність, його мене можуть списувати. Ну, я не поїду. Я поїду туди до хлопців, як я їх брошу. 10 лютого він уїхав вже від нас і все. А от, виходить, 19-го все, він якісь осколочні ранення, десь щось взорвалося, по-моєму, рядом, тому що я на Познання їздив, дивився, що там несовмістимо з життям там побитий весь осколками. Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом. Поховали 20-річного Віталія на кладовищі у селищі Кушугум. У нього залишилися прийомні батьки, а також 12 сестер і братів. Єлизавета Баздрєва, Владислав Каящук, Суспільне новини, Запоріжжя.